Про головні події в Україні та світі зараз на каналі ТВАЙ. У цьому випуску ви побачите. Червоний килим, лічильник та зняті двері з завіс. Сьогодні почала роботу остання сесія Київради. Тільки для своїх Азаров не хоче бачити на Кабміні журналістів. Річниця перепоховання великого поета. Столичних депутатів просять на вихід. Громадські активісти встановили сьогодні імпровізований лічильник, який рахує дні до завершення каденції Київради шостого скликання. Загалом початок останньої сесії був яскравим на події. Подробиці дивіться далі. Київраду поставили на лічильник. Перед початком останньої сесії для депутатів шостого скликання громадські активісти встановили біля будівлі Київради імпровізований лічильник. Цей лічильник буде відраховувати кількість днів, які залишились до закінчення каденції Київради шостого скликання. Активісти проводжали депутатів з почестями. Біля дверей будівлю розстелили червону доріжку, а на сходах на депутатів чекав саморобний позашляховик із заманливим маршрутом. Ми пропонуємо, значить, Київраді після цього проїхати спочатку прокуратуру, по маршруту туристичному, прокуратура, суд, тюрма. На думку активістів, більшість депутатів цього скликання не дбали про інтереси киян, а наживались на них. І місце їм не у владних кабінетах, а на тюремних нарах. За 90% депутатів та чиновників з цього будинку плаче в'язниця. Тим часом депутати не зважали на проводи від киян та сходились до сесійної зали. Утім, всупереч регламенту відкрили сесію Київради не Галина Герега, а депутати від «Свободи». Вони разом із помічниками прорвались до зали пленарних засідань. Перед натиском «Свободи» не встояли ані дужі охоронці, ані двері. Ушкоджили майно державної адміністрації. Я ще раз буду розбиратися, хто буде відповідати за пошкодження майна. За словами народних депутатів, вони не вламувались до зали, а пройшли на законних підставах із високою метою. Сьогоднішній день вони проводять останню сесію дерибанну, коли вони сотні земельних і комунальних питань винесли на сесію для того, щоб в останній фактично раз продерибанити Київ остаточно в стилі Льоні Черновецької. Самі ж депутати з Київради йти не квапляться. За словами Галини Греги, вони не йдуть у відпустку і планують працювати і надалі. Ми у відпустку нікого не відправляємо. Міська рада як працювала, так і буде працювати. На думку ж громадських активістів, депутати не поспішають складати повноваження, бо ще не все муніципальне майно відчужили. І не всі київські землі розпродали. Ксенія Веркалець, Ігор Сулій, ТВАЙ. Події у Київраді стали приводом для словесних баталій у парламенті. Регіони знову звинуватили в усьому опозицію. Натомість опозиціонери кажуть, що вкотре все перебільшено. Хто і що говорив, слухаємо. Сьогодні група екстремістів від партії «Свобода» виламала двері у Київській міській адміністрації і силоміць вірвалася в зал. Так робили в 33-му році у Берліні. Я прошу голову Служби безпеки, я прошу міністра внутрішніх справ завтра прийти до парламенту і нам доповісти, що зроблено з приводу того, щоб привести до свідомості політичних екстремістів в Україні. Що відбулося насправді в Київській міській раді? І де дійсно були прояви фашизму? Народні депутати не двері ламали, акуратно зняли завіс, зайшли і поставили на місце. То хто з нас фашисти? Опустіться на землю вашою маячнею. Ви програли, ви політичні лузери, і вам місце на смітнику історії. А каштани то не справжні. Із майже 300 висаджених на Хрещатику каштанів лише два дерева елітного походження. Решта – звичайний кінський каштан. Куди ж тоді подівся мільйон гривень, витрачений начебто на придбання італійських дерев сорту Бріоті? Відповідь на питання шукала Ксенія Веркалець. Їх привезли з Італії, садив сам голова КМДА Олександр Попов. З квітня каштани елітного сорту Бріоті з престижного садівництва на головній вулиці столиці. Киянам обіцяли дерева стійкі до морозів та тлі. Але згодом, на подив киян, червоні каштани сорту Бріоті зацвіли білим цвітом. Після експертизи у ботанічному саду з'ясувалось, нас обманули, каштани не справжні. Експертиза підтвердила, що лише два каштани з 289 виявилися тими славнозвісними, стійкими до молі, холоду, солі каштанами Бріоті. Всі решта каштани – це звичайний каштан, білий кінський,
який вартує в десятки разів менше. Депутат припускає, що мільйон гривень з міського бюджету осіли у кишенях столичних чиновників. Хто саме нажився на каштанах, буде з'ясовувати прокуратура. Шукатимуть новоспечених каштанових мільйонерів і в Київраді. Тут вже ініціюють створення тимчасової контрольної комісії. Я думаю, що в кінці кінців Попов має дати відповідь, що це не вина там якогось там ЦАПа відбувала керівника Шевченківського Зеленбуда, а мабуть хтось виділяв гроші, хтось, мабуть, проводив тендер, хтось контролював. Самому ж голові КМДА депутатка пообіцяла подарувати підручник з ботаніки та провести лікбез із садівництва. Тим часом горизвісні каштани подалі від очей столичної влади хочуть пересадити у сквери та парки. Ксенія Беркалець, Ігор Сулій, ТВАЙ. 5 годин під пекучим сонцем простояли вантажівки у Дніпропетровській області. Бо державна автоінспекція перекривала рух по маршруту пересування президента Віктора Януковича, який відвідав регіон з робочим візитом. Обурені водії відчайдушно сигналили, а коли терпець урвався, кинулися до інспектора з лайкою. Кілька машин виїхали на зустрічну смугу, і тоді інспектор вийшов на дорогу, щоб стати їм на заваді. Але врешті був змушений відступити. Обійшлося без ушкоджень людей і техніки. Третина внутрішньої торгівлі перебуває у тіні. Як це подолати, говорили сьогодні на засіданні парламентського комітету з питань підприємництва та регуляторної політики. За словами голови комітету Олександри Кужель, усі суперечливі питання допоможе вирішити новий закон про внутрішню торгівлю. Зокрема, парламентарі пропонують заборонити великим супермаркетам працювати у маленьких містах. Тоді дрібні гравці матимуть умови для здорової конкуренції. Всі ви розумієте, наскільки важлива галузь торгівлі. Всі знають, що будь-який український підприємець, який виготовляє продукцію, якщо б він міг і мав можливість торгувати, в Україні було б все гаразд. Бо торгівля – це є окрема галузь, я б сказала, одна з невеликої кількості галузей, яка ще залишилась в Україні, яка працює, яка регулює сама себе і допомагає споживачеву отримати необхідні товари. Далі у нашому випуску про такі події. Геть із України. Меджліс хоче вислати російського генконсула. Грузію чекає доля України. Саакашвілі занепокоєний через арешт колишнього прем'єра. Російські медсестри позували на фоні важкохворих. Росіяни обіцяють українцям важке життя в разі підписання угоди про асоціацію з ЄС. Про це московські політологи відверто заявили під час зустрічі з київськими колегами в режимі відеомосту. Упродовж години експерти двох країн обговорювали перспективи двосторонніх відносин. На чому зійшлися сторони дискусії, знає Віталій Маргалик. Українські та російські політологи зустрілися онлайн, аби поговорити про асоціацію з ЄС. Троє експертів у київській студії, двоє по той бік екрану в Москві. Столиця бере слово першою. Наші політологи намагаються пояснити російським колегам, чому Україні потрібно підписати угоду про асоціацію з ЄС. Нам потрібен європейський поліцейський, який заставить нас модернізуватися в гуманістичному, гуманітарному смислі. Річ йде об інституціональних зміннях, які можуть відбутися в країні, ті інституціональні зміння, які дозволять улучшити качество інвестиційного або бізнес-клімату, як угодно його називати, на території України. Росіяни відреагували прогнозовано та натякнули. Стосунки з північним сусідом після підписання Україною угоди про асоціацію можуть погіршитися. Це, очевидно, повлияє негативно. І, в общем-то, в Москві, в Кремлі це прекрасно розуміють. Далі росіяни вдалися до погроз та пообіцяли Україні важке життя в разі підписання угоди з ЄС. Я постарався внимательно прочесть вот этот документ. Там действительно никаких обещаний для України нет. Там для України одно обещание очень тяжелой жизни. Тяжелейшее. Та погрози на українських експертів не вплинули. Вони як один висловили упевненість, що угода про асоціацію буде підписана вже у листопаді. Тим часом у Росії на найвищому рівні готуються до запровадження візового режиму із нашою державою. Днями президент Володимир Путін підтримав відповідну пропозицію Федеральної міграційної служби. Відтак не виключено, що з 1 січня 2015 року українці зможуть їздити до північного сусіда за наявності закордонного паспорту та візу.
візи. Це нововведення не буде стосуватися лише тих країн, що входять до Митного союзу. Україна ж у Митному союзі бачить себе лише спостерігачем. Віталій Маргалик, Андрій Шурін, ТВАЙ. Чемодан, вокзал, Росія. Таким гаслом відповіли кримські татари генконсулу Російської Федерації в Україні. Владимиру Андрієву. Вони зібралися під консульством, щоб висловити своє обурення заявою дипломата, який фактично схвалив сталінську депортацію 1944 року. Спочатку генконсул закликав російських ветеранів війни не відвідувати прем'єру кінофільму «Хайтарма» про трагічні події депортації і звинуватив авторів стрічки в спотворенні історії. Проте сам дипломат картину не дивився. А коли кримські журналісти спробували розпитати, чим зумовлена така позиція дипломата, він відповів так. Виривати тему депортації із цього общого контексту – це лож і звращення правди о Великій Отечественній війні. Ті, хто цим займаються, йдуть на звращення і на лож. Часто в угоду каких-то сиюминутних політичних цілей. Із цієї теми не можна виривати тему масового предательства лиц кримсько-татарской национальности в те годы Великой Отечественной войны. Крайне циничные, брутальные утверждения такого, знаете, ярого сталинистского толка, в общем-то, с моей точки зрения, даже фашистующего характера утверждения. С нашей точки зрения, такие дипломаты не могут быть представлены в Украине. Должны быть соответствующие оценки МИДа Украины. Кабмін тільки для своїх. Сьогодні Микола Азаров виставив за двері журналістів та вимагав позбавити їх акредитації. Це вдруге прем'єр вдався до силових методів. Раніше глава уряду вимагав виставити за двері нардепа від удару Сергія Капліна. Що сьогодні розлютили Миколу Азарова та як на це відреагувала журналістська спільнота, бачила Олена Стецюк. Показав спину прем'єру до кабіну зась. Засідання уряду почалося з мовчання, а не вступного слова Миколи Азарова. У такий спосіб журналісти вимагали розслідувати справу побиття своїх колег бритоголовими молодчиками 18 травня. Очільник уряду відреагував коротко, не розбираючись. Ну, я прошу, не перевращайте засідання кабінету міністрів, якщо це журналісти, лишіть їх акредитації при кабінеті міністрів. Пофамільно записати і лишіть акредитації. Прес-секретар Азарова каже, буцімто на такий протест треба ще й просити дозволу у його шефа. А покаранням активістів займатиметься департамент інформації в уряді. Причин для протестів в кабіні не бачать. А от журналісти – навпаки. Наша позиція, вона відома і вона публікується в усіх ЗМІ, а реакції відповідної ми не бачимо. Тому, можливо, ми прийняли таке рішення трошки внести якогось радикалізму, прийти на кабінет міністрів, щоб привернути ще більше уваги до цього і все-таки добитися того, щоб інцидент розслідувався, а не, можливо, підганявся під якусь написану чи надуману версію, ту, яку ми бачимо, те, що розказує Тітушок зараз. Каже, право на протест мають, бо їхню думку не враховують взагалі. Про черговий наступ на журналістів заговорили і в парламенті. Олег Тягнибок вимагає порушити кримінальну справу проти прем'єра. За перешкоджання журналістській діяльності Генпрокуратура має відреагувати на хамство чиновників. Замість того, щоб голову попелом посипати, замість того, щоб вибачитися, спробувати згладити ситуацію, вони собі дозволяють далі нагнітати цю проблему. І знаєте, як в старі сталінсько-брежнівські, беріївські часи, скажіть їхні прізвища, щоб вони ніколи не змогли прийти до уряду і виконувати свої обов'язки. Опозиція заступилась за журналістів і підтримала їхню ранкову акцію. Солідарність за честь професії не мають карати. Як в будь-якій цивілізованій країні, вони висловили свій протест лідеру правлячої антифашистської партії регіонів, яка зігнала цих бойовиків, з вимогою вибачитися перед журналістами, з вимогою зробити все для того, щоб ця професія була безпечною в Україні, а їх витурили з засідання Кабінету міністрів. У партії регіонів проти начальника не підуть і, звісно ж, схвалюють поведінку Азарова. Він зробив правильне рішення, вказав на неправильну поведінку і, в принципі, дав вказівку щодо акредитації. Каже, журналісти відволікали міністрів від роботи, а так не можна. От і мають покарання. По закону, який чомусь останнім часом працює проти медійників. Олена Стецюк, Катерина Філіпенко, Данило Городецький та Василь Мартищенко. ТВАЙ.
Михайло Саакашвілі пророкує Грузії долю України, а саме, цитую, міжнародну ізоляцію. Про це президент Грузії заявив на спеціальній прес-конференції. Її приводом став арешт колишнього прем'єр-міністра Вано Мерабішвілі. Його звинувачують у підкупі виборців, розтраті коштів і зловживанні службовим становищем. Саакашвілі розкритикував арешт однопартійця і порівняв дії правоохоронців з переслідуванням Юлії Тимошенко в Україні. На переконання президента, обидві справи політичні. Рік тому, коли прем'єр-міністром Грузії став Бідзіна Іванішвілі, Державний департамент США вже попереджав грузинську владу і радів не наслідувати Україну у переслідуваннях політичних опонентів. Ви знаєте, що в Україні колишнього прем'єр-міністра арештували за значно серйознішими звинуваченнями, ніж висунені Мерабішвілі. І в якій ситуації опинилася Україна відтоді? Інтеграційний процес України з Європейським Союзом заморожений. Уже 2 роки країна не бачить практично ніякого поступу з Європейським Союзом чи НАТО. Вона має проблеми у двосторонніх відносинах практично з усіма провідними європейськими країнами і зі Сполученими Штатами. У Росії гучний скандал через жартівливу фотосесію медсестер. Вони позували на тлі важкохворих пацієнтів, щоб додати позитиву своїй сумній професії. На знімках медичні працівники роблять вигляд, що п'ють донорську кров, жонглюють клізмами та закидають кільця на ногу непритомної пацієнтки. Скандальні фотографії зробили в одному з реанімаційних відділень у Перській області для місцевого конкурсу «Професія доброти і милосердя». Відбір журі вони не пройшли. Йшли, але потрапили у ЗМІ. Після критики молоді жінки видалили ці фотографії з соцмережі. Але діями медсестер зацікавилась місцева прокуратура. Самі учасниці фотосесії кажуть, усе це було жартом, а родичі пацієнтів дали дозвіл на зйомку. Сотрудники старались виступити, виконати приказ міністерства, виступити в цьому конкурсі. Якщо щось неудачно, якісь фотографії, зрозуміло, що на кожну фотосесію робиться ряд серій фотографій. Тому відбирались, які більш привлекательні, які могли піти. Понад 100 людей врятували під завалами у Оклахомі. Напередодні потужний торнадо вщент зруйнував містечко Мур. Пожежники завершують утретє прочісувати територію, якою пронісся циклон. Зона ураження становить 27 кілометрів завдовжки і 2 кілометри завширшки. Перевіряють кожен квадратний метр, проте за останні 6 годин живих не знаходили. Роботу ускладнює той факт, що у Мурі не залишилося вуличних вказівників. Тож рятувальники користуються картами, мобільними телефонами і GPS. В результаті торнадо загинуло 15 дорослих і 9 дітей. Він налетів на містечко Мур на швидкості 320 км на годину і потрапив до категорії найбільш руйнівних і сильних. Сотні людей одразу відгукнулися на наше прохання про допомогу і вирушили розбирати найважливіші об'єкти, такі як школи. Одночасно ми взаємодіяли з батьками дітей, намагалися їх заспокоїти. Це дуже складно, особливо якщо ви втратили найближчих, але наші серця зараз із ними. Україна відзначає 152-ту річницю перепоховання Тараса Шевченка. У церкві Різдва Христового відбулася поминальна літургія, яку провів святіший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. У події взяли участь і народні депутати від опозиційних фракцій. Як вшановували пам'ять видатного українського поета, розкаже Наталя Комарницька. Тараса Григоровича спочатку було поховано на Смоленському православному кладовищі у Петербурзі. Потім за клопотанням товариша Михайла Лазаревського перевезено в Україну і поховано на Чернечій горі поблизу Канева. 22 травня традиційно вшановують пам'ять і читають вірші видатного поета-українця. Поминальна літургія з нагоди перепоховання відбулася і в Києві, у церкві Різдва Христового. Провів богослужіння святійший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. Участь у літургії і народні депутати-опозиціонери. Ми заповіт його тільки наполовину виконали. Поховати поховали, так як він заповідав. От ще треба встати. І український народ від дня до дня дійсно встає для того, щоб боротися за своє майбутнє і мати гідне майбутнє. Серед інших заходів вшанування пам'яті великого українця у Києві біля пам'ятника відбудуться Шевченкові читання.
Наталка Комарницька, Анна Діденко, Антон Деркач, ТВАЙ. Днями виповнюється 60 років Норильському повстанню. У 1953-му це був потужний опір сталінізму. 20 тисяч політв'язнів висунули низку вимог не тільки керівникам табору, а й загалом Москві. У поєднанні із повстанням у Воркуті Норильське повстання історики вважають таким, що підірвало основи таборової репресивної системи СРСР. Згадуючи про ті події, у Києві пройшли громадські слухання, де говорили про те, як людина може повстати проти тоталітаризму. Самі непокорні, самі заряджені на боротьбу люди – це якраз були українці. Там було такі дві категорії людей політичних – троцькістів і бандерівців. Так загалом називали всіх. Був ти українцем, литовцем чи казахом, але це був бандерівець. Роботи для душі. У Великій Британії створюють гуманоїдів, найперше завдання яких – не охороняти чи носити вантажі, а спілкуватися і викликати симпатію. Ось так виглядає робот, який виготовили інженери з проєкту під назвою «Інженерне мистецтво». Він виглядає і рухається максимально подібно до людей, наскільки це дозволяє розвиток сучасної науки. Крім того, цього гуманоїда вчать встановлювати зоровий контакт і розрізняти емоційний стан людей за виразом обличчя. На думку розробників, він буде цікавим співрозмовником. А крім того, може допомагати, наприклад, в аеропортах або торгівельних центрах. Я дякую, що довіряєте ТВА. До зустрічі о 20:30.